Так звучить запорозький або ж козацький марш. Існує легенда, що авторство належить Людвігу ван Бетховену, а створений він на замовлення гетьмана Кирила Розумовського. Згідно більш поширеної версії, автором музичного твору є композитор Євген Адамцевич. І це так. Сам Адамцевич писав у листі до свого вчителя Мусія Олексієнка, що цю мелодію він почув від ковзаря Івана Палатая. Потім створив другу частину, мажорну, веселу, а до цієї музики ще додав народну пісню «Ой, на горі та жінці жнуть». Євген Адамцевич народився у 1904 році на Полтавщині. У трирічному віці втратив зір, однак хлопчик мав чудову музичну пам'ять. Завдяки цьому став бандуристом. Запорозький марш він вперше виконав 1969 року. Згодом твір увійде до репертуару Національного оркестру народних інструментів. 12 квітня 1970 року оркестр вперше виконав обробку цього маршу. Художній керівник та диригент Яків Орлов повторив цей твір декілька разів. Публіка стоячи вітала музикантів. За часів Незалежної України заборонений колись твір повернув і заслужену славу, і народну любов. Сьогодні його героїчні акорди лунають у концертних залах, а у Запоріжжі цим маршем проводжають і зустрічають потяги місцевого сполучення. І наостанок цікавий історичний факт. Символічно, але батько автора був залізничником. Нині під стукіт коліс марш Адамцевича подорожує у часі і просторі.